парі матч та Дніпро-1 заряджені перемагати. Найпростіших засобів індивідуального захисту. Думаю, сьогодні ми побачимо цікавий, амбітний футбол. Вшануймо їхню пам'ять та пам'ять загиблих мирних мешканців хвилиною мовчання. Назаренко, який небагато грав саме з перших хвилин на старті цього сезону, програвав конкуренцію Громову, Гуцуляку, але зараз обидва ці футболісти відсутні. І Гуцуляк, так само, як і в матчі проти Аполлона, грає у стартовому складі. Зараз атака Дніпра, один Піхалюнок прострілює, удар, стійка, рятує Чорноморець, здобування не встигає Рубчинський. І сьогодні випробування лідером чемпіонату, навіс на ближню стійку, далі пас на Назаренка. Кравченко. Путря. Путря подає, удар головою, але над поперечкою м'яч проходить. Суєлін здорово читає, на випередження грає захисник Чорноморця. Бобко повертає населення, той навішує до штрафного, удар, і повз ворота м'яч проходить. Важливо зберегти м'яч у центрі поля. Амаш пробиває здалеку, не погодив. Путря в центральну зону. Один дотик на Падібанку, на випередження грає Бусанело. Бусанело тягне м'яч до штрафного. Бусанело. Піхалюнок пробиває, рикошети, 1-0. Забиває Дніпро 1. Знову Олександр Піхалюнок. І проти Аполлона він забив. І зараз також відправляє м'яч у ворота. Не пощастило знову Чорноморцю. І що ти будеш з цим робити? Адже треба конспекти Копиловця діставати і йти до церкви усій команді, адже тотальний нефарт на старті сезону в одеситів. Зараз Дніпро 1 використовує свій шанс. Бусанело зіграв на перехоплення, протягнув м'яч, ніхто не зустрічає. Оце те, про що ми говорили. Кравченку потрібна активна підстраховка в опорній зоні. Закидає на гладку Гуселін, той скидає в дотик Бадібанка, пробиває Валев. Путря. Бадібанга. Бусанело знову виходить переможцем з цього єдиноборства. Політило відпускає м'яч. Довбик можна віддавати далі. Довбик пробиває. Не покотив зараз на Бусанело Артем Довбик. Навмець втрачає м'яч. Зараз і Бусанело віддає чудову передачу. Довбик. Довбик у штрафному. Довбик намагається прибрати захисника. Віддає передачу Назаренко. Забігає на фланг Рубчинський. Довбик класно відкривається. Піхальонок є у центрі. Повертає. Довбик, Піхальонок. Далі Назаренко. Назаренко не забиває. Друга спроба. Знову стійка. Знову стійка вже вдруге сьогодні рятує Чорноморець. Ну, затягнув трохи з ударом Назаренко, міг раніше пробивати. Лише 5 польових гравців. Олександра Кучера в запасі. Піхальонок віддає до штрафного. Довбик пробиває, рикошет знову, але повз ворота на цей раз. В другому таймі навіть ось таких ситуацій фактично не було в одеситів. Удар головою Адамюк. Назаренко відіграв селі на пас уже штрафного. Адамюк прострілює далі. Довбик, ще одна стійка рятує Чорноморець. І знову віддавав передачу Адамюк. Піхальонок у центр. Перехопив Кравченко, але підхоплення тут на фланзі. Адамюк в ближній кутині погодив. Переводить м'яч за межі поля. Контратака Чорноморця, забігає наумець, але не встигли його помітити одесити. Довбик, як опрацьовує м'яч, Довбик прибирає захисника. Довбик у штрафному, Довбик пробиває, але вище воріт. Кравченко подає до штрафного, Валев. Наумець м'яч під лівою пробиває і вище. Зовсім трошки, але вище йде м'яч. Парі матч та Дніпро 1 заряджені перемагати.